Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду продовжила дію запобіжного заходу колишньому голові Тернопільської обласної ради Михайлу Головку. Він залишиться під цілодобовим домашнім арештом із обов'язком носити електронний браслет контролю. Про це повідомив кореспондент Суспільного Нікіта Галка. За його словами, прокурор просив долучити нові матеріали до справи і повідомив, що розслідування щодо Михайла Головка завершили та винесли в окреме від двох інших фігурантів провадження. Тепер із доказами ознайомлюються адвокати екс-чиновника. Нагадаю, в червні минулого року Михайла Головка та двох заступників начальника обласної військової адміністрації Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука затримали за підозрами у вимаганні хабара понад 2 мільйони гривень від підприємця. За отримання службовою особою неправомірної вигоди у великому розмірі, що інкримінують Михайлу Головку, можуть ув'язнити до 12 років. Справи заступників голови обласної військової адміністрації ще на стадії досудового розслідування.